Зинаида, трохи питання вам же ж було, що ж тут була. Та яка різниця, щоб чути тільки було. Не готувалися до виступу. Та ніхто не готувався. Знаєте, я всіми словами. Ось всі ми кажемо і бачимо, говорили, мені саме лучше понравилася доповідь Алексея. Правильно він сказав. Саме перше, треба думати на робочі місця. Хорошо, зараз ми об'єднаємося. Держава нам дає один корчок. І скільки мільйонів дасть для розвитку інфраструктури. Це ж ти думаємо, шановні. Що ж ніхто не читаєте, а що де гроші будуть? На що гроші будете потрачувати? Так чи інакше, нам треба організувати тут 20 мінімум організацій, побужі буде організовано. Всім їм треба кошти. Наша сільська бере мільйон. І це для того, щоб утримувати не тільки наші бюджети. Побуська так само, я розказую вам. Побуська видатки, сільська рада. 2-3 за той рік. Сільська рада на отримання сільської ради пішов 2-3, 2 мільйони 300. За 3 мільйони на вас! Я не трапила на побуську, 2 мільйони 300. Це за більше. Я тому кажу, що якщо ми організуємо всі організації, які треба, починайте відкрити. Шановні, передали слово, я не... Не перебивайте. Вона знає, по кошта, по карті спеціальності, на перші, на мільйонів.
trabalho que começava, a caixa por impacto. Pelo dom e pelo risco de vida, e se eu falhei, chamou-me a certeza que eu passei em tempo do Barça. E do Barça, chamou de má baixa com as suas filhas, matemáticas, sabe o último. Não, a sua ir, brate. Da zavod, no zavod piše ne može biti da vabili kasi ljudi, no kaj mi da zvati pet, sad u to malo. Da, treba se vidjeti našu školu i zapotnite štenjeni. Treba se vidjeti našu školu i zapotnite štenjeni. Treba se vidjeti našu školu i zapotnite štenjeni. Thank you.
Сашку від Порошенка заховайте. Написано, коротко і ясно. Читайте, читайте. І прочитайте його голос. Чому дядьки вдіни вас? Мер ваш виступив сам. Тому що ніхто не захотів його злавити. Причому тут капітатор, що запитав. Ліна Іринічна, люди, що капітанство. Скажіть мені, а чого вас ніхто не залякав? Для Тарасика, бо тоді було закрито. Для чого вас закрито? А хто вас лякає? Але не мішайте людям. Я не зустаю вас. У нас є дітей, ви бачите, скільки їх є. Я їх просив. Так, хай ми вилучаємо звичайні, бо в нас тут посвящені. Ну, у нас є спосібні хороші. А чого це, як я кажу? Якщо фінансується медицина, вона не має відношення до бюджету. Да. Це з держави цілеспрямована виплата. Фінансуються школи, на кожного учня йде окремо. Якщо пенсійний фонд, він не відноситься до бюджету, місцеву. Наприклад, бюджет, районний, слухайте уважно. Загальний бюджет Головаївського району на 2019 рік попередньо 239,6 мільйона гривень. 82,5 це мільйони, це наші податки. Тут сюди входить тільки податки фізичних осіб. Тобто подоходний налог всього-навсього. Все інше доплачується з основного бюджету. А де ви берете основного? Та завод 300 мільйонів у рік платить. Десь в головний бюджет з усіх цих податків. 300 в Україну 300. Тільки в районний бюджет. То якщо ми туди не дамо, то вони не будуть фінансувати лікарні. Та ми дамо. Розрахуйте. Є субвенція. Ми там є місцеві